У разі аварії на Хмельницькій АЕС евакуації підлягає 135 тисяч людей. Про безпеку і доцільність використання атомної енергетики говоримо нині у темі дня з керівником Центру енергетичних консультацій і менеджером проєктів АСТАР Степаном Кушніром. Вітаю вас. Доброго вечора. Також ми запрошували до розмови директора або представників атомної станції, проте відмовились. Пізніше я поясню, чому. А в студії для вас працюють ведуча Олена Кеміняш, на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Вітаємо всіх. Пане Степане, ми зустрічаємось у Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. А якось раніше натрапила у Фейсбук на виставлені вами фото. Прошу режисера показати. Там видніється написи, не дуже чітко видно, але я озвучу, що Чорнобиль є всюди, а здалеку видніється Білий дім. Розкажіть, будь ласка, що це за світлини? Це вами зроблені? Так, дійсно. Це ми робили перебувачі у Вашингтоні, в США, на стажуванні і досліджували саме питання енергоефективності, енергетики і з акцентом на відновлення джерела, але тим не менше. Дійсно, цей намет, який ми побачили, і ті слова про Чорнобиль, вони вже стоять роками. Тобто це мирний протест людей, які обурюються активністю уряду і активністю розбудови в США реакторів, тому що США є найпотужнішим гравцем на цьому ринку. Тобто в них є більш ніж 100 працюючих реакторів і, відповідно, є з цим проблеми. Тобто активісти там точково впливають на якісь рішення, але загалом тенденція залишається така, що країни керуються ціновою політикою. Вони вбачають, що тут є економія, тому вони спростовують всі інші аргументи, там ризики і працюють в цьому напрямку. Тобто зрозуміло, що є і ризики, але там чи рване, чи не рване, воно там якось раз на 30 років грає. Да? От рвануло в Чорнобилі, там, да? Рвануло в Японії. Тобто, а чи буде це продовжено, тобто це залежить вже від низки факторів. Я думаю, що ці фактори не тільки людські або там технологічні, а це фактор якоїсь, може бути, ситуації, яка просто от тут і зараз трапилась і пішло щось не так. Тобто ризики залишаються і хочеться, щоб... Незалежно від рівня розвитку країни, там США... Да, ми бачили, що Японія, да, там, це ж передова країна в світі, звідки і народжуються технології. І Японія – це також та країна, яка займає третє місце по кількості реакторів. І, ну, зрозуміла причина. Тобто країна обмежена ресурсами, і вона думає над тим, як забезпечити постійно зростаюче населення електроенергію. Ну і в цілому можна говорити про загальну світову тенденцію, про те, що ядерна енергетика, вона зростає, розширює свій, скажімо, спектр і будівництво через одну причину. Кількість людей в світі зростає так само. Китай і Індія зараз виступають такими потужними гравцями, ну, не тільки в атомній енергії, і в чистих джерелах енергії, тобто там, в відновлених джерелах енергії. Тобто в цілому ми говоримо про споживання, збільшення споживання енергії, і тут залежить також момент спроможності країн забезпечувати, ну, скажімо, чисті джерела енергії. Вони дорожчі, тобто, і тому це не всім доступно. І тому в Україні це дуже сильно гальмує. Да? Якщо ми говоримо про загальний там енергобаланс, скільки ми виробляємо, споживаємо енергії, то близько половини, там, найбільше, це є електроенергія, саме вироблена на атомних станціях. А цікаво ще почути про ваш досвід все ж таки перебування в Сполучених Штатах. Ви вивчали там так і енергозбереження, енергоефективність. От яка різниця між ставленням до цих процесів енергозбереження та ефективності за океаном і у нас? От з боку держави цікаво. Все дуже просто. Якщо в нас декларують про енергоефективність і нічого не роблять, то якби це нормально і це вважається пріоритетом держави. Якщо це озвучено в Штатах, тобто це затверджено в програмах, причому не тільки на там рівні країни, штату, а на рівні там окремої території, району, містечка. Тобто мене дуже здивувало те, що дійсно вони, ну, особливо був в Каліфорнії, тобто ми розуміємо, що це такий клондайк, не знаю, дуже розумних, активних людей, які генерують рішення, в тому числі технологічні, але рішення народжуються не тільки там в тих, хто має гроші. Тобто там навіть на рівні університету працюють над тим, щоб наука і ті всі ідеї, які народжуються під час там занять, вони впроваджувалися в якісь конкретні проекти. І тому от я хотів би дуже, щоб і наші там заклади навчальні, і ті
молоді люди, які мають потенціал, генерували ті рішення, які дозволять нам знайти якісь альтернативні джерела енергії, які будуть дешевшими, які будуть конкурувати з атомною енергетикою, тому що не можна керуватися тільки виключно ціною. Тобто, да? Ну, про що взагалі йде мова, коли я говорю про сталий розвиток, тому що ви казали, що представляє агенцію сталого розвитку. Це баланс трьох сфер – економіка, екологія і да, там, соціум, люди. Тобто, якщо ми забуваємо про людей і про екологію, думаємо тільки про гроші і про економію да, там, грошей, то вийде Чорнобиль. Він точно вийде не тільки там, в атомній, а в інших галузях. Тобто вийде така річ, от як зараз в Китаї. Так? Економіка класна, чудова, проте ми бачимо, що люди ходять в масках і здихаються смогом. Так, втрачаємо людей і екологію, коли думаємо тільки про... І потім ми витрачаємо гроші на те, щоб очистити повітря, щоб мати можливість пити чисту воду, і ми починаємо цінувати те, що нам дарувала природа просто так. Тобто, і тут було б дуже цікаво подискувати з колегою по темі того, чи є для Хмельниччини, зокрема, тому що ми маємо на своїй території Хмельницьку атомну, маємо неподалік ще Рівненську атомну. І, на жаль, там, в 17-му році була така тенденція, що було 17 ситуацій, тобто аварійних, тобто, коли були певні проблеми, і, зокрема, вони були на Рівненській атомній, там, в кількості 6 там, да, там, ситуацій виникало, коли там, ну, процес там, зупинявся по певним причинам, і йшла мова про те, що застаріле обладнання. І от це те, що зараз, з однієї сторони, ми розуміємо, що переважна більшість нашого потенціалу атомного – це спадок Радянського Союзу. І керуватися тільки там, питанням вартості дуже ризиковано, тому що атомна енергетика, вона повністю залежна від Російської Федерації. Як би ми того не говорили, як би ми не аргументували, але це є слабка точка України, і те, що ми генеруємо найбільше да, з цього джерела енергії, це дає змогу при незручних ситуаціях, як з газом у нас було, да? Прикрили краник, і ми тепер там флешмоби від президента отримуємо, що прикручуємо, економуємо. І так може бути з електроенергією, тому що атомне ну, паливо для реакторів ми отримуємо з Росії. І навіть якщо ми хочемо зараз заміщувати і намагаємося його заміщувати американськими аналогами, то це зараз виключно відбувається з точки зору там, дослідів. Ми бачимо, як воно реагує, тому що вся система побудована в Радянському Союзі, і да, там, вона адаптована під ті реалії, які формує Російська Федерація зараз. Як, ну, як країна, яка в спадок отримала і технології, і тих людей, які генерують ці технології. Тому дуже ризикована річ не тільки там, екологічний фактор, але і політичний фактор. Так, я нагадаю, шановні глядачі, що ми працюємо наживо. Ви можете долучатись до розмови або зателефонувавши у студію і одразу поставити свої питання, або напишіть коментар під прямою трансляцією у Фейсбук і теж отримуєте на нього відповідь. Учора, до речі, в Нечішині відбувались масштабні тренування органів управління та сил цивільного захисту області та її ланок у разі виникнення радіаційної аварії на Хмельницькій АЕС. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час практичної фази тренувань в комплексі відпрацьовувались заходи з оповіщення, а також практичну евакуацію населення як автомобільним, так і залізничним транспортом. Кого це стосуватиметься у разі аварії реальної? Подивіться далі. Зона можливого небезпечного радіаційного забруднення при аварії на Хмельницькій АЕС становить 1820 квадратних кілометрів. В 30-кілометрову зону спостереження потрапляють 125 населених пунктів, в тому числі міста Нетішин, Славута і Зяслав, та 122 села в межах чотирьох районів. Загальна численість населення, яка підлягає евакуації впродовж 36 годин, становить 135 тисяч чоловік. Ну, це інформація для того, щоб насправді нам було над чим задуматись у річницю Чорнобильської трагедії. Але крім того, що варто говорити про Хмельницьку атомну в контексті того, що там перший, другий реактор, ну, так чи інакше, колись він да, там, зупиниться по тому, що термін експлуатації його просто сплине. Так? І чи буде третій, четвертий, тому що фундаменти їх там, да, там збудовані ще 30 років тому, і вони очікують якогось результату. Це великі суми, великі інвестиції, і я не прихильний
такої думки, що ні і все, да? Там треба зважувати всі ці от речі. І я розумію, що там Хмельницька атомна це там найбільше податків, вона формує десь на третину, можливо, більше бюджет Хмельницької області, але так чи інакше. Чи буде Хмельницька область в перспективі розвивати цей вид енергії? А от нам дуже би хотілося це питання поставити якраз до очільника Хмельницької атомної, до пана Миколи Панащенка, або когось із його фахівців ми і запрошували. Тому що прагнули з'ясувати от низку питань стосовно сьогодення і майбутнього атомної енергетики в нашій області, та й стосовно безпеки, сусідства, власне, з ядерними реакторами. Але ми отримали відмову, мовляв, на станції відбуваються важливі навчання і нікого відрядити не можуть. А йдеться про спеціальні тактичні навчання, які відбувалися вже сьогодні, з перевірки ефективності об'єктивного плану взаємодії у разі вчинення диверсії на АЕС. Про це нам повідомили у прес-службі станції. Під час спеціальних тактичних навчань відпрацьовувались елементи взаємодії військовослужбовців з охороною атомної станції, працівників служби фізичного захисту ядерного об'єкта, а також відповідних силових структур та службу. І за результатами навчань ми зробимо відповідні висновки та реалізуємо низку заходів для зменшення загрози безпеці АЕС. Так наголосив Микола Панасенко, і це наразі всі коментарі, які ми від нього маємо. Так, то я одразу розкажу про те, що в планах в Україні є добудова цих блоків. Вони затверджені в стратегії, енергетичній стратегії, яка передбачена до 35-го року. І поки що до кінця не зрозуміло, за які кошти це буде зроблено, і не зрозуміло також, як технологічно це буде зроблено. Я вже зауважу про те, що 3-4 блоки вони мають історію в 30 років, і тобто ці конструкції, там одна з них там на 75% готова, інша на там більш ніж 20%. Вони просто стоять без укриття, і можна собі зрозуміти і дати оцінку тому, що вона піддається руйнації, і чи є ризиком, да, будувати на цих спорудах, добудовувати діючі блоки, які потім будуть, напевно, що створювати небезпеку для хмельничан і для світу в цілому. Тобто ми не говоримо тільки про там зону 30 кілометрів. Це дійсно, якщо підлягає там проблемам і або ураженням, або аваріям, тобто можна говорити про ризики для усього світу. І в цілому я б хотів, щоб міста, супутники атомних, міста Нетішин, да, там Славута і Зяслав, вони думали і зважали не лише на атомні, як те, що буде завжди. Тобто ми розуміємо, що колись питання постане. І моя особиста оцінка, що не факт, що буде 34 блок. Ми розуміємо, що там економічна доцільність, але є низка факторів. І що, якщо все-таки громадськість буде проти, так? І що з цим робити? Я говорю про те, що зробити з людьми, які задіяні на роботі. Тобто, от місто Нетішин, воно повністю залежне від атомної. Там, якщо хтось один в сім'ї працює на атомній, то всі інші можуть працювати, тому що рівень зарплати хороший, і він дозволяє там всіх утримувати. Інших варіантів роботи комунальна сфера, якісь там декілька магазинів. Немає промисловості, немає якогось іншого там малого середнього бізнесу, який дозволить будувати стійкому процесі місто і дати йому змогу не бути залежним від одного об'єкту, а дещо диверсифіковувати економіку. І які б можуть бути варіанти? Навіть якщо ми приймаємо, що атомна там є і залишається і буде, треба на перспективу все одно думати про те, яким чином можна створити нові ніші, нові сфери для того, щоб люди були залучені. Тому що прикро, коли там за якийсь момент там місто, яке нараховує там 30-40 тисяч людей, просто не буде знати, що робити з цією територією. А от які це ніші і сфери ви бачите от вже в цих зараз містах, вже так? Зараз Нетішин може бути дуже конкурентним, тому що там одна гігакалорія тепла, скажімо, коштує там в 10 разів менше, ніж там Хмельницькому. Так, тобто це є конкурентна перевага того, що в них є надлишок цієї енергії, вони її просто вливають там в річку, та вода, яка існує для охолодження, тобто реакторів, вона там має ту температуру, яку можна використовувати в промисловості, скажімо, там, не знаю, тепличне господарство розбудовувати. Тобто, якщо ми на старті даємо бізнесу можливість на енергоресурсах економити, то відповідно його продукт буде конкурентоспроможним.
І відповідно вже зараз люди отримують нові робочі місця, тобто відповідно хорошу зарплату. І в подальшому, якщо буде якийсь ризик того, чи атомна закривається, чи вона продовжує, чи вона зменшує свої об'єми, то принаймні буде змога якимось чином залучити людей до роботи, до інших процесів в своєму місту. Тобто, в цілому, це свого роду політика, і я розумію, що такі великі гіганти вони мають неформальний вплив, тобто вони точно впливають на ті міста-супутники і на рішення ради, мають своїх людей, які ці рішення приймають. І, звісно, там є лояльність до того, щоб все залишалося навічно. Але ця лояльність обґрунтована такими цифрами переконливими. Зараз ми згадували взагалі сьогодні про АЕС як такий об'єкт підвищеної небезпеки, а пропоную подивитись на станцію трошки з іншого боку. Ви вже зачіпали ці питання. Послухаємо директора департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Юрія Гриневича. На сьогоднішній день на Хмельницькій атомній електростанції працює 5100 чоловік. Хмельницька атомна електростанція є найбільшим платником податків. На сьогоднішній день це близько 117 мільйонів гривень. І це на 11,9 мільйона гривень більше, ніж минулого року, або на 13%. В об'ємах промислової продукції Хмельницької області, виробництво електроенергії і сама Хмельницька атомна електростанція займає близько 22%. Ну, все влаштовує людей, ну, якби я також прихильний того, щоб в області були гроші, але тим не менше треба думати над тим, які є альтернативи, і думати категоріями, а яким чином покоління там або два вперед матиме можливості для реалізації себе в Хмельницькій області. Тобто воно нікому не буде потрібно, якщо це буде другий Чорнобиль, так? Тобто зрозуміло, що. І так чи інакше, навіть зі сторони Хмельницької атомної, я бачу позитивні зрушення, тобто і на своїй території вони зараз облаштовують, мають намір облаштовувати сонячні електростанції, якщо не помиляюсь, там на 15 МВт, тобто це доволі таки потужний об'єкт. І ну, тобто, це є позитив, але ну, тобто, це не вирішує там ризики. Ну, тобто, це не надає додаткових гарантій, що все буде гаразд. Ми можемо тільки сподіватися, що з роками з'являться якісь нові технології, менш безпечні за ті, що зараз є. Але повертаючись до того там, 3-4 блоку, чи ці технології будуть, чи можна да, там, ту модель нову, яка з'явиться, і на факт, що вона з'явиться колись, коли ми продати час до добудови цих блоків, чи можна їх буде накласти на те, що вже зараз створили. До речі, про цей 3-4 енергоблок я також запитувала у пана Гриневича. В обласній державній адміністрації теж нічого не знають про перспективи. Буде, не буде, якщо буде, то коли? Ну, дуже прикро, і я би не тільки говорив би про те, чи люди за, чи проти в межах 30 кілометрів, та? Тому що я думаю, що тільки ця цільова аудиторія підпадає під там, ну, до діалогу, тобто з ними спілкуються і з ними рахуються. Але тут треба говорити і з Хмельницьким, тут треба говорити навіть там і з Львовом, і з Києвом, тому що так чи інакше ми відчуваємо, що є багато ризиків. Тобто, ну, об'єкт атомний, це в тому числі в умовах сьогодення, це хороший об'єкт там, для там, терористичних актів. Тобто, умовно кажучи, тобто, сонячну станцію ти, ну, якщо підірвеш, то там окей, типу, ми замінили декілька сонячних панелей і працюємо далі. Вона поновлюється дуже швидко. Але тут, якби, і інші є питання, і в тому числі про те, що я вже говорив про залежність від Російської Федерації, тому що ми купуємо їхнє паливо по цей час, і те, що ми зберігаємо свої ядерні відходи на їхній території, в цього також залежні. Зараз... Ну, і знову ж таки, добудовувати цей 3-4 реактор теж мали росіяни, але в 2014 році відмовились від цього, а тепер далі насправді не знаємо, що робити, схоже на те. І ця ситуація, я би все-таки фокусував би на тому, а як варто, тобто, і які кроки треба зробити, щоб забезпечити. Тобто, ну, є одна альтернатива, це відновлення джерел енергії. У нас, дай Боже, багата країна на сонце, на вітер. У нас його багато. У нас багата країна на біомасу, яку можна також переробити, яку можна генерувати і в електроенергію, і в теплову енергію. Це країна, а область? От для області які найбільш прийнятні джерела
альтернативні? В цілому ми можемо комбінувати і треба комбінувати, тому що наразі ми маємо 25 МВт потужності сонячної енергії в межах Хмельницької області. Ми маємо гарні проекти, які демонструють те, що аграрний сектор там може отримати подальшу переробку і таким чином ті всі відходи, які з'являються, їх також якось конвертувати в енергію. Скажімо, гарний об'єкт в Теофіпелі на базі цукрового заводу, той жом, який власне є по суті відходом, з нього добувається газ. І в подальшому в переробці також є когенерація, і по зеленому тарифу продають електроенергію і забезпечують себе тепловою енергією, там різні заклади комунального значення. І є можливість нас використовувати солому, яка в нас залишається на полях, і ми часто спалюємо її і думаємо, а що ж з цим сміттям зробити, і потім жаліємося на те, що там пожежа, все також дуже просто, необхідно, щоб аграрії зрозуміли, що вони на цьому не заробляють. І насправді наш центр енергетичної консультації, він і створений для того, щоб людям пояснити, де можна на ті речі брати ресурси, яким чином можна це сміття, яке ми викидаємо або не використовуємо, з нього робити гроші. Тобто в нас насправді багато ресурсів, і ми поки не навчилися розпізнавати в смітті зелені купюри. От ви як керівник центру енергетичних консультацій, можливо, вже вбачаєте якісь тенденції саме на Хмельниччині до бачення отих альтернативних ресурсів і їх використання? Так, насправді ми проводимо низку заходів, і останній з них це був такий подільський енергетичний форум, де ми намагалися зібрати максимально широку аудиторію з числа малого і середнього бізнесу, тому що я не тільки говорю про людей, які дотичні до аграрного сектору. В цілому енергетика – це такий комплекс заходів, комплекс сфер, взаємопов'язаних між собою. Скажімо, хтось розробляє технології, хтось надає послуги, хтось будує, хтось проєктує. Тобто в сферу енергетики відновлюваної ми залучаємо низку спеціалістів, які дозволяють економіку рухатись і створювати нові робочі місця. І, що важливо, йти в ногу з часом. Тому що так чи інакше світ, він переходить на відновлені джерела енергії, він розуміє, що ми не можемо жити, як жили раніше, тому що при глобальних викликах, коли нас стає просто в світі більше, я не кажу про Україну, тому що зрозуміла тенденція депопуляція, але Азія, інші країни, де люди великими темпами стають більше, скажімо так, населення, то це спричиняє нас міркувати про те, яким буде світ в подальшому. Це торкається і в тому числі сміття, це торкається низки всіляких питань, які ми маємо вирішувати. Тому що якщо ми не будемо думати перспективами, що буде через століття, через 50 років, то, на жаль, виникне ситуація, коли ми потім залишимо нашим дітям, внукам багато проблем і питань, за які вони точно не будуть нам вдячні. І ця ситуація, насправді, вона має бути не тільки на глобальних рівнях країни, а ми на місцях, будучи в селі, в ОТГ, в місті, планувати своє функціонування, враховуючи різні ризики – зміну клімату, екологічні фактори, економічні тенденції розвитку. І якщо того не робити, то ми потім самі будемо розчаровуватися і шукати винних. Тобто ми ж любимо А от, будь ласка, давайте на завершення передачі окресліть так конкретними кроками. Ми, як громадськість, в ОТГ, в селі, які кроки маємо робити для того, щоб і в безпеці жити, і з електроенергією бути? Є два моменти. Те, що ми можемо робити самі, в себе в будинку і економити, заощаджувати, тому що нам не треба багато енергії. Нам треба стільки енергії, скільки нам потрібно для мінімальних потреб. І в нас ще, на жаль, присутня культура надмірного споживання, коли ми не рахуємо газ, воду і все інше. Тільки останні 4 роки ми почали до цього звертати увагу, тому що дотації країни,
вони там зменшились. Тому що елементарно ми собі не можемо дозволити дотувати з бюджету України ті потреби в енергоресурсах, які ми саме споживаємо. Іншими словами, уявіть собі, що ви їсте борщ, але половину з цього борща вам оплачує держава. Тобто це не є правильно. Ми його не цінуємо тоді і можемо його не доїсти, можемо його там просто вилити. А простими речами, коли ми сплачуємо реальну вартість, і тоді ми це цінуємо. Тому починаємо з себе, проводимо ті заходи, які ми можемо проводити з енергозбереження. Наразі у нас достатньо є багато програм, які працюють на міському, обласному, на всеукраїнському рівні. А далі переходимо до того, що робиться в нас в місті, там, де ми живемо. Поцікавтеся тими програмами, які є, поцікавтеся, скільки грошей іде з бюджету, тому що це є гроші платників податків, це є гроші наші, на ті чи інші послуги, і вас це здивує, тому що сфера енергетики, вона дуже ємна в плані витрат. І коли ви думаєте, ого, а на ці ж гроші ми можемо там і лікарню зробити, ми можемо там і інвестувати в освіту дітей, то тоді у вас вже якісь є запити до, там, скажімо, влади. Тоді ви вже шукаєте якісь пропозиції. І якщо ви їх не знаходите, ну, там, або там влада не знаходить, ви шукаєте іншу владу. Тобто і це все про гроші, але не тільки. Це все про майбутнє. Дякую вам, пане Степане. Про безпеку і доцільність використання атомної енергетики ми говорили сьогодні у темі дня. Всім дякуємо за увагу. Побачимось.